хорошо. Я гітар-білдер, тобто будівник, можна сказати, гітар. Я створюю, ремонтую не тільки гітари, але й всякі музичні інструменти будь-які. Чому класно створювати музичні інструменти? Із-за того, що тут поєднуються два моїх захоплення. Це інженерія і музика. Я коли був ще в школі, я там робив всякі експерименти, маленькі машинки, електродвигуни, електролітичні ванни, водневі гармати. Одного разу, коли я йшов на роботу, дивлюся, валяється ніжка, не знаю, від стола досить довга. Я її взяв, думаю, о, буде інструмент. І я вже тоді трохи носився з ідеєю інструмента з змінною мензурою. Тобто у нас тут перша струна має коротка, а остання струна довша, ніж перша. І в мене була ідея одна. І я думав, а ще прикольно було б спробувати зробити власний композит. Тобто взяти мішковину, пофарбувати її в чорний колір, залити епоксидкою, і щоб вийшло у нас використати її для фретборда, для накладки на гриф. Тут у нас ніжка від стола, від стільців декілька ніжок. Ще я знайшов шматок ялини. Для контрабасу зробив звукознімач, але він вийшов. У нього гарна звукопередача вийшла. Ну, саме він на сигнал гарний сприймав. Але у нього погано вийшла передача на резонатор. Тобто він брав все на себе. І я хочу зараз зробити такий, щоб давав і гарний сигнал, і давав гарний звук. Я придумав зробити гітару-трансформер. Унікальність їхня, звичайно, в тому, що вони зроблені з дерева, зі старих меблів. Це дерево, яке сушилось в домашніх умовах, за низької вологості, без різких перепадів температур і тисків. У мене до 10 інструментів. Серед них дві восьмиструнні гітари, одна семиструнна мультимензурна. Ще я зробив своєму колезі шестиструнну гітару, контрабас для театру «Дах». Від ескізу до створення десь проходить від 3 до 6 місяців. Є багато майстрів, які роблять класні, унікальні інструменти. Але вони не використовують ресайклінг. Зараз люди більше акцентують уваги на екологічності. І мені здається, що це буде тренд ресайклінгу. Я його задам, інші підхопляться. Все, baby step. В планах моїх розвивати це захоплення, розвивати музику. Ну і, звичайно, можливо, я ще захочу робити якісь технологічні речі.